Ви дивитесь телеканал «Дом». Це програма про локальні продукти «Грін та Редька». Мене звати Юлія Мінчева. І сьогодні ми будемо готувати з горіху. Волоський горіх – взагалі найдавніше дерево, плоди якого людина вживає в їжу. Десь 10 тисяч років нашої ери ми вже його їли. Є багато різних горіхів, в Україні вони всім відомі, ви знаєте, що з них готуєте. Це переважно якісь пляцки, медівники, чорнослив в сметані. Але цікаво, як українці зараз використовують горіхи, з чим їдять? Давайте запитаємо. Я люблю горіхи. Не всі. Я дуже люблю правильно зроблені ці волоські горіхи, тому що більшість робить їх неправильно, і вони такі гіркі, і там після 2-3 штук ти з'їв і почуваєш у роті таку не дуже приємну картину. Макадамія люблю, люблю кашю і звичайні грецькі. Куття – це горіхи, родзинки – це маєте, оце от горіхи. Так, горіхи. Горіхи – теж в торт додається, в печиво. Ми їх просто їмо окремо від усього. З горіхами я готувала, як це, язик, так? І такий грузинський рецепт у мене був, дуже смачний. Але не пам'ятаю, там горіхи притираються зі сметаною, і потім все це запечується, ну, смачно. І першою стравою ми будемо готувати горіхи в меду. В літописах є згадки, що Петро Могилам дуже любив ними ласувати. Я думаю, нам також сподобається. Отже, ми беремо горіхи різні, і спочатку їх треба підсушити в духовці. Тому включаємо духовку. Беремо форму. І висипаємо горішки. Волоські. Трохи мигдалю. Трохи кешю і кедрових зовсім трошки. У нас ще є пекан, їх також запечемо. Вони реально міцний горішок, майже як Брюс Вілліс. Може буде без пекана, слухайте, він реально твердий. Так, перемога, здається. Якщо хочете очистити горішки від шкірки, після підрум'янення складіть їх на рушник, а зверху накрийте іншим і покатайте долонями. Так ви зможете очистити відразу всі горіхи. Я втомилась, тому в нас буде 2 пекани і решта нормальні горіхи. Ставимо в духовку. Перепису тих горіхів, які ми ласував Петро Могила, не зберіглось. Проте, я думаю, що там могли бути грушки сушені, тому що, якщо ви їх любите, то все з ними стає теж краще. Наріжемо, поки чекаємо на наші горішки з духовки. Банки в нас попередньо простерилізовані. Беремо горіхи. Висипаємо в банку. Дивимося, щоб не потрапляло лушпиння раптом прям сильно, але не критично. Цікаво, вживають горіхи на Кіровоградщині. Там популярні крученики – невеликі м'ясні рулетики з начинкою з фаршу, паштету, чорносливу та горішків. Далі додаємо наші грушки. І заливаємо медом. Закладаюсь, ви не знали, що в Україні є цілий закон про бджільництво. Можете ознайомитись на дозвіллі і дізнатись насправді, хто така робоча бджола.
можете використовувати будь-який ваш улюблений мед. Я люблю акацієві. І покладемо ще трохи грушок, таких красивих. Все має бути покрите медом і закриваємо кришкою. Готово. Дуже простий рецепт, але найцікавіше, як ми його будемо подавати. Для цього нам потрібен буде сир. Так, мед залишаємо. Яблуко. Нарізаємо брусочками великими. Зараз буде така французька подача сиру. Вони в кінці кожного свята, трапези його їдять, але беруть просто на стіл, кладуть шмат сиру, ніж, і кожен буде собі відрізати. А далі, краса, беремо яблуко, трохи меду. Це прекрасно, але має бути ще корисно. Тому давайте послухаємо, що про користь горішків нам розкаже нутриціолог Анастасія Голобородько. Привіт! Мене звати Настя Голобородько, і я нутриціолог. Будь-які горіхи є гарним джерелом полінасичених жирів. Насправді, я вважаю горіхи дуже класним снеком. Вони можуть бути самостійним перекусом, і з них можна починати якийсь десерт. Є маленький секрет. Якщо ми починаємо солодку страву саме з горіхів, ми тим самим даємо собі більше насичення та дуже повільне вивільнення цукру в кров. Це означає, що ми довше будемо почувати себе насиченими і менше хотіти солодкого. Якщо бути чесною, то нема деякої ієрархії чи найкориснішого горіху. Але я завжди пропоную робити вибір в сторону локального. Волоський горіх та ліщина – це найрозповсюдженіші горіхи в Україні. І волоський горіх, і ліщина багаті на магній та цинк. А ви знаєте, наскільки важливі ці мікроелементи для здоров'я людини. Також в них багато вітаміну Е, що відповідає за якість нашої шкіри та здоров'я волосся. З горіхами можна готувати та додавати їх до готових страв. Будь ласка, посипайте їми салати, вони так будуть більш ситнішими і більш насичувати вас не на 1-2 години після прийому їжі, а до 3-4. Також горіхами можна здобрювати, посипати будь-які каші, як солодкі, так і солоні. Горішками можна доповнювати випічку, солодке печиво, солодкі кекси та пироги. Маю сказати, що горіхи – це один з улюбленіших інгредієнтів як лікарів, так і нутриціологів. В них є безліч, просто купа корисних мікроелементів, дуже багато вітамінів, які буквально працюють в нашому тілі як мультивітамінка. Тож, будь ласка, додавайте трішки більше горіхів, ніж ви звикли, тому що це дуже класний вклад в ваше здоров'я. Горіхи ми дуже любимо сім'єю, і так просто їсти, і додавати і до салатів, і до каші вівсяної зранку. Дуже смачно. Якщо горіхи якісь там я і люблю, то ті, які можна багато з'їсти. Тому що, в принципі, я починаю їсти один, і вони ж там гірше, ніж насіння, бо вони ж полускані вже. Тому, якщо там, мигдаль – це горіх, так, мигдалем можна багато з'їсти. Макадамія. Матуся в нас виготовляє дуже смачний рулет по типу цинабона, але тільки з горіхами. І потім заправляє це такою сметаною, запікає. Це дуже смачно і дуже круто. Додавати, в принципі, куди завгодно можна. Якщо правильно там потерти, можна додавати до будь-яких салатів.
Якщо там щось запікається, там туди в тісто можна додавати, або там прикрашати, коли там щось готове. І в принципі там всі ці історії, коли там дуже тобі обридже вранішній якийсь йогурт, ти туди нахріначив всяких там горіхів, і воно не таке сумне вже. Випічку в основному, там якісь пироги, сирники. Далі ми готуємо песто, нашу другу страву, яка дуже популярна в світі. Ви також її знайдете в ресторанному меню, і я сподіваюся, що взагалі з нею знайомі. Але, можливо, ви знайомі з класичним песто з базиліку. Сьогодні ми будемо робити такий трохи цікавіший варіант. Замість базиліку ми візьмемо петрушку, а замість кедрових горішків, точніше, до кедрових горішків, ми ще додамо трохи волоських, наших українських. Отже, почнемо. Беремо ступку. Взагалі, песто так називається саме тому, що його в ступці автентично і роблять, проте зараз, звісно, все спрощують і часто збивають блендером. Так також можна, якщо немає часу. Я одразу скажу, що ви просто всі інгредієнти кладіть одразу і буквально декілька хвилин збиваєте в блендері до однолітної маси. Проте в ступці і прикольніше, і смачніше, і ароматніше. Тому беремо ступку. В неї кладемо листя петрушки. Нам треба десь жменя листя без гілочок. Практично всі частини горіхового дерева можна використати з користю. Стовбур і гілки використовуються в меблевій промисловості. Листя, коріння, шкірка, шкарлупа є сировиною для хімічної та фармацевтичної промисловості. Безвідходне виробництво. Далі нам треба 2 зубки чеснику. В мене такі дуже грубі зубки чеснику, бо я його люблю. Для більш нейтрального смаку беріть маленькі або один великий. Чесник ми розрізаємо на декілька шматочків. У мене такий вродивший чесник, тому аж на 3-4. І додаємо дрібку солі. Починаємо все розтирати. Крім пасти та бурати, ложка песто зробить краще будь-який суп, а ще пасуватиме яйцям, сендвічам та птиці. Хочу додати ще трохи петрушки. Взагалі в нас петрушка грає соло, тому не жалійте. Коли в нас вже більш-менш подрібнився чесник, додаємо трохи кедрових горішків і трохи волоських. Волоські також попередньо поріжемо на шматки, щоб легше було і швидше товкти. Далі додаємо пармезан. Пармезан будемо натирати одразу в ступку. І насправді це супер тертка. Моя улюблена тертка. Взагалі вона не декоративна. Дивіться, камецьопа. Натерли. Тепер додаємо олії. Спочатку перемішаємо трохи, а потім додаємо ще олію оливкову.
Воля, все готово. Тепер будемо подавати. І я розкажу, як його зберігати. Взагалі, не зберігайте його довго. Песто найкраще протягом там 2-3-4 днів в холодильнику. Можете його тримати в герметично закритій банці. Його не консервують насправді і краще зробити свіжий потім. А тепер з чим його їсти? Ідеально з пастою, просто відварюєте і заправляєте цим соусом. Також добре підходить до м'яса, до якихось нарізок, якщо не свята. Також ідеально до томатів. А сьогодні ми будемо робити з сиром, з моцарелою або буратою, або, можливо, стечателкою, якщо ви бачите в магазині, дуже класний, м'який, також розсільний коров'ячий сир. В нас буде моцарела з руколою і з песто. Полиємо трохи олійкою. Я люблю, коли більш рідкий. Песто готове. Тепер будемо збирати весь наш салат. Матч. Беремо тарілку. Викладаємо довкола руколу. І дійсно консервувати песто складно. Проте його легко заморожувати. Робіть порційно в пластикових стаканчиках і далі смакліта буде з вами навіть посеред зими. Кладемо моцарелу всередину. І песто. Треба трохи бальзаміку, він також дуже пасує всьому італійському. І фінально посипемо ще трохи кедровими горішками. Зараз дуже багато класних українських виробників роблять власні різні горіхові пасти. Обов'язково зверніть на них увагу в магазині. Але будьте обережні з арахісовою. Я колись теж думала, що це дуже смачно, мріяла її скуштувати. Скуштувала – це жахливо. Обережніше з нею. Думаю, ви тепер добре зрозуміли, чому і як можна включати горіхи в свій щоденний раціон. Ми будемо далі також досліджувати локальні українські продукти, щоб харчуватись смачно і здорово. Це була програма «Грін Терецька». Ви дивились телеканал «Дом». Залишайтесь з нами.